У Гвізці відбулися змагання з мотокросу, присвячені п'ятикратній чемпіонці України та чотирикратній володарці Кубка України Поліні Сахарієвій. У спортивному заході взяли участь близько 30 учасників із різних областей України. Побувала там і наша знімальна група. До Дня селища міського типу Гвіздець змагання з мотокросу відбуваються вже вдруге. Перший присвятили герою України Роману Фурику, розповідає організатор Сергій Сахарієв. Він судив тут на цій трасі останню свою гонку в житті. І ми так взяли собі це за правило, що на честь нього кожного року буде проведено спортивний захід, як мотокрос. До своїх перших змагань необхідно готуватися приблизно 3-4 місяці. Ділиться досвідом учасник із Косова Роман Дячук. Сам тренується вже близько року і до схожого заходу долучається втретє. Треба починати з чогось легшого. Не варто лізти зразу в змагання ці. Потрібно просто вкатуватися потрошки так, а потім вже з часом і змагання. Арсен – наймолодший учасник цьогорічних змагань. Йому 7 років. Хлопчик почав тренування у 3 роки, і це вже друге його змагання. Я спочатку займався на спортивному мотоциклі, але вже займаюся на кросаку. Подобається їздити, подобається, як мотоциклі гулять. А тобі не страшно там з трамплінів скакати? Найстаршим учасником виявився Леонід Журавльов з Івано-Франківська. На свого залізного коня він вперше сів ще в 1972 році. Я був у 8 класі, як прийшов. Достав спортивно-технічний клуб на 49 років в спорті. Спортсмен не лише брав участь у різних чемпіонатах, а й тричі їх організовував. Це у нас було в Бурштині. Там скільки людей би подивилися, таких гонок зараз немає. Леонід Журавльов зізнається, цей вид спорту розвивається виключно завдяки ентузіастам. Адже придбати екіпірування та доглядати за технікою – задоволення не з дешевих. Раніше все давала влада. Все, і мотоцикли, і запчастини, і форму. То все було за рахунок держави. Зараз все за рахунок твоїх власних коштів. Цей мотоцикл я купив річний – 6 тисяч доларів. Плюс, якщо рахувати, дивіться, 300 доларів – шльом, 300 доларів – мотоботи, 100 доларів, ну, 90 євро, колись я брав, окуляри, перчатки – 25. Воно все набігає, то досить багато. І плюс, якщо запчастини, ну, 2 сезони від'їзду, зв'язочку поміняти, ланці поміняти – це теж 100 євро. А кожен 2-3 гонки резину міняти, резина 70 євро коштує задня. Це дорогий спорт. І не кожен собі зараз може його дозволити. Мотокрос захоплює не лише учасників, а й глядачів. Пан Василь вже другий рік поспіль приходить підтримати спортсменів. Пересідати на двоколісного поки не планує, але технікою цікавиться. Перший раз я був минулого разу. І мене це шоу, ну, бо це шоу і змагання, і спорт, воно мене дуже вразило. І зараз я обов'язково мав бути цього разу, бо це справді дуже приємно, гарно, що це робиться на теренах нашого містечка. Я можу їхати так легенько по дорозі, але кататись, тому що це насправді травматичний спорт. І всіх спортсменів, яких я знаю, вони насправді дуже поломані, вони наполовину з залізом, трампліни цікаво. І сама техніка, як спортсмени їдуть, ну, я за них радий і переживаю одночасно. Попри те, що мотоспорт приваблює і гостей з інших областей, і місцеву громаду, влада до проведення жодного з заходів не долучається, каже організатор. Хоча підтримка б не завадила. Це дуже тяжко, тому що все-таки молодь росте, і ми ж повинні думати, хто за нами йде. Юлія Марциновська, Андрій Флоря, події НТК.